Champion of the world, the tactical tiger. Там вклали, мабуть, блядь, чоловік 50 за пару днів. Григорович, іди подивись, що вони тут за хуйню пишуть. Григорович! Ти там втикаєш, давай, збирай манатки, ми тут домовилися. Головне, не будь з цикуном. Це саме головне. Всі хочуть з тобою, щоб інтерв'ю було записано. Всі постійно пишуть в інтернетах, на каналі, запишіть інтерв'ю з хати, давайте інтерв'ю з хати, запишіть. З хати. Ти популярний дуже сильно. Не знаю, в чому це може бути навіть популярність. Нажимать? Хорошо. Повернись к ним. Ти вже старий солдат. Ну, я, якщо брати, то на війні з 14 року. А був тоді, пам'ятаєш, в 2014 році оцей такий проміжок часу, коли вже майже там був в оточенні, знаходився і Донецьк. Був до того, поки, я так зрозумів, Регулярно. не зайшла регулярна російська армія. По-моєму, зайшло 2 десантних полка, якщо я не помиляюсь. Да? І нашим пообіцяли зелений коридор. Так, тоді був. Як то кажуть, по зеленому коридору ніхера не вийшло, і танки просто, блядь, там з 500 метрів розстрілювали наші колони, які виходили з-під Іловайська. Оце саме такий, мабуть, був переломний момент. Можливо, навіть це чисто моє предположення. Там були в нас, я думаю, зрадники у вищих чинах, які цьому всьому поспособствували на той момент. Був в числі тих, хто казав, що от Росія точно нападе. Чи ти все ж таки був в числі тих, хто казав, що та я не думаю, вона може там. Ну, як тобі сказати, я звільнився з військової служби у 2020 році, так і до повномасштабного вторгнення, там 1,5 року, тих там трошки і побудь вдома, і попрацювати. Взагалі про це не думав, але от буквально за місяць там хтось там щось сказав, хтось ще щось. Але я думав, що це буде, скоріше всього, наступ там з Донецької області, ну, в Луганській області, а то, що це буде настільки масштабно там зі штурмом Києва, що вони там будуть заходити. Як все почалося, я приїхав додому, зібрав речі і поїхав до пацанів своїх. На початку війни метод нашої боротьби називався високотехнологічною партизанщиною. Можна називати цю війну високотехнологічною, тому що по великому рахунку все вертається до якогось масштабів і взагалі методів Першої світової війни і Другої світової війни. Та сама артилерія, ті самі окопи. Є така поговорка командиру артилерії похуй, скільки коштує твоя екіпіровка та яка в тебе, блядь, підготовка. Я б навіть не сказав, що вона не технологічна. Подивись, скільки дронів. Зараз майже там в кожному відділенні є ті самі тепловізори, майже там через одного, в кожного третього бійця є ПНВ, прибамбаси, приціли і все таке. Я б не назвав це низькотехнологічним. Потрібно, щоб хоча б у нас було однаково артилерії, як і в них. А зараз ми маємо там 1 до 3. Це хоча б артилерії, так? І те ж саме з бронетанковими військами, те ж саме там з ПВО і всім іншим. Поки в нас не буде цього хоча б порівну по озброєнню, я не знаю. Це буде затягнуто набагато більше часу. Будемо стріляв. Чому вибрав саме Азов? Розкажи про свій бойовий шлях до повномасштабного вторгнення. В Азов я потрапив на початку 2015 року. До цього я був в правому секторі. Особливо я там сильно не повоював, але там поступив дзвінок від моїх друзів, які вже служили в полку. Типа, якого хуя ти там втикаєш, давай, збирай манатки, ми тут домовилися, все, приїжджай. І я зібрав речі на наступний день, купив квиток і приїхав, а на наступний день вже був на бойових. Типа, якось так. І так. Яка спеціальність тебе була? Спочатку я був заряджаючим гармати Д-30, потім навідником гармати, потім командиром гармати. У нас були артилерійські дуелі. Їх було десь близько 4 за всю оборону Широкіно. Всі їх ми виграли, але це було реально, блядь, стрьомно. Вони
Вони, коротше, їбашили прямо по нам, а ми прям, коротше, по ним. А ви так само за допомогою тих коптерів дивились? Нас коригувала то лі Фурія, то лі Лелека, якщо я не помиляюсь. А ніф? От. Орлан? А хрен їх знає, хто їх нам коригував. Ну, було страшно. Десь, по-моєму, 17-му я перевівся новостворений тоді зенітно-ракетний дивізіон. У мене була спеціальність стрілець-зенітник. Але на бойових, на Світлодарків 19-му, ну, я тут з піхотою був, ну, на позиціях, типу, поняв. І все. Мені неудобно, нахуй, максимально. Дай я збоку сніму. Я їбало валю, нахуй. Гідзона, блядь. Пізда. Вже повномасштабне вторгнення. Спочатку підрозділ був на Мощині. В Мощині було, блядь, ну, я тоді був, чесно скажу, я був охуєвший, тому що, ну, те, що було там, і те, що було в Мощині, це взагалі дві різні речі, типа, все буває вперше по тобі стріляє, блядь, вертушка, вперше по тобі, блядь, скидує літак, авіабомби, і ти такий, єбать, це що таке, нахуй, я в рот, що тут происходит, пацани. Ну, а так норм, жопку в кулачок і їбашиш далі, поняв? Ну, що нам ще робити? А потім була Запорізька компанія. Саме перше знайомство з Запоріжжям – це наша славнозвісна операція 21 прорив на Маріуполь. Ну, я чесно думав, що нам всім пізда. Так вийшло, що ми не змогли прорвати лінію оборони ворога, і нам довелося трохи відійти. Але про це все діло мій командир ролу вже, в принципі, розказував у всіх інтерв'ю, він там більш детально і цікаво це все описав. Ну, я думав, що нам піздець, ну і похуй. Головне, не будь з цикуном. Це саме головне для кожного бійця. Що, братва, погнали? Розкажи про свій останній бойовий досвід, що найбільше згадуєш, і що би ти особисто зробив по-іншому. Ну, останній мій бойовий досвід – це був виїзд нашого підрозділу на Бахмутське направлення. Я в основному був на командному пункті і займався координацією в деякій мірі управління своїм підрозділом. Масивність артилерії, яка в них там присутня, постійні обстріли, які не зупиняються майже ніколи, і закидування наших позицій так званим м'ясом, тому що, ну, із того, що розказували мої хлопці, які непосередньо були на позиціях, ну, це просто отакі ешелоніровані атаки, блин, як в першій, в другій світовій, коротше, толпою по 30 чоловік, блядь, в повний рост. Ну, блін, це просто повний капець. В них тупо ніколи, ну, в них, блядь, не закінчуються люди, і їм на своїх солдат якось, вони за них не сильно переживають і женуть їх просто, ну, навіть не як військових, а просто як ну, звичайно толпу, табун, блін, на кулемети, на міномети, на артилерію. Ну, блядь, у нас у пацанів, у наших стояло 2 кулемета Браунінга на позиції. І тупо на них тупо перли, ну я не знаю, вони там вклали, напевно, блядь, ну чоловік 50 за пару днів. А вони тупо перли, поняв. Ну це, блядь, просто піздець. Що касається нас, нашого підрозділу, то у нас якби кожен боєць – це цінна бойова одиниця, і за кожного свого бійця ми переживаємо. І, ну, для нас дуже сильна втрата, якщо хтось, ну, в підрозділі, скажімо так, гине. Ну, плюс у нас оснащення трошки краще, там ПНВ, тепловізори, озброєння, можливо, також. Ну і сама підготовка хлопців. У нас багато тих, хто служив і в полку Азов, і в інших підрозділах. Тобто вже який-ніякий бойовий досвід в них був. А зараз за цих 9 місяців, що вже пройшло, вони набули його ще більше. Champion of the world, the tactical tiger.
Артем, кукуруза! Взагалі думав, що це така, знаєш, як наша пропаганда про це, то що вони трупами завалюють. Ну, А там реально скажу, ну, так було десь в перші 3 дні. Вони підтягнули всі свої резерви, які в них були. Всі ці резерви ми благополучно перемололи, і потім вже зайшли так звані більш-менш підготовлені ребятки з ЧВК Вагнер, і вже стали перебіжечками, по 2 бігають. Снайпер у них вийшов, коригувальник, дрончики вони підняли. Ну, все як має бути. Але і все рівно ми втримали позиції, давали їм гідну відсіч, та ну, втрати в них не менше, ніж в тих ребят, які були за пару днів до цього. Навіть з відео з нашого коптеру, там є на відео траншея, де просто штабелями вони валяються один на одному, а збоку там біля виходу з окопа 2 тіпочка просто стоять і курять, про щось спілкуються. Або, наприклад, як вони йдуть в атаку і просто тупо повзуть по своїх же вбитках. Ну, блін, я вважаю, що це ні в які правила ведення бою та війни не вкладається. Просто ми не можемо так, як вони, тому що в нас немає такого людського ресурсу, та й це було б дуже тупо класти незрозуміло на що таку кількість людей і воїнів. там ще був випадок, що в окопі було 9 трупів, приїхала машина, десантувала ще 9 людей, і вони стали в той окоп. Да, було й таке. Та взагалі там, блядь, дохуя чого такого, з якого я просто завалив їбало. Ну, такого я ще не бачив за скільки років служби і участі в конфлікті цього. Ну, саме нехтування людським життям Да. у підерів. Взагалі пофіг. Взагалі пофіг на людей. На цьому напрямку діє Вагнер. От як би ти його характеризував? Навіть в ідеологічному плані, в плані того, як вони військово діють. Більш-менш воювати вони вміють все-таки. Тобто, навіть з тим рівнем підготовки, який в них є. Я думаю, там є підрозділи, в яких доволі непоганий рівень підготовки. Тим більше там, учитуючи їхні конфлікти в Сирії, там, де вони були. Але в них мало честі, як вони відносяться до бійців своїх, це не робить їм багато честі. На самом деле, як я можу відноситись до Вагнера? Для мене це ворог і все. Підари. Можна так сказати. В прямому і в переносному смислі. І в них дуже великі резерви. Да, тратяться набої, тратяться вогневі средства, тратяться ті самі даже акумулятори у коптерів, які постійно перезаряджати. Все уходить. А потім заходять більш такі обознані ребятки, які вже пробують щось там. Які теж втрачаються. Які теж втрачаються. Теж в нормальній, в достатньой кількості, але і розумієш, і спецами воювати легше, як казав мій командир роти, бо спеці теж хочуть жити. Поняв? От така примерно хуйня, братан. Да, я взагалі, я думав, що це десь щось придумає, знаєш, із розряду Арестовича, що закидають м'ясом. А це реальний факт. Я розумію, що всі люди думають, що що там, блядь, 300 тисяч мобіків. Та йобаний рот, блядь. В кожного цього... Це звичайно. Кожен цей дебіл може зняти автомат з запобіжника, кожен цей дебіл може зробити постріл. А якщо таких 20 дебілів зможуть бити одного нашого, то це вже для нас, блядь, втрата, яка вона є. Понял? Або вони думають, що, блядь, старі танки теж С-2 не мають гармат, блядь. Їбать, це нахуй танк. Прикол в Це, блядь, танк, який виїжджає, який, блядь, стріляє нахуй і розйобує, блядь, твою позицію. І прикол в тому, що в них не закінчуються ті танки. Ні. Вони просто мають ще оці, і вони ці просто гонять. Звісно. Будь-який старий танк це танк. Навіть якби там виїхав Т-34 і стріляв, блядь, в гармати. Це все одно танк. Да, в будь-якому випадку буде летіти Ескалібур. Звісно. Яких теж обмежений кількість. Почта прийшла. Там вчера ждал почту, заебали, сука, опаздывать. Что за хуйня? Укропы уходят, на, читай. Укропы уходят? Да. Новые корабли для флота держави. О, порядок. Григорович, іди подивись, що вони тут за хуйню пишуть. Григорович.
Давай тепер поговоримо про велике, Про що? про мистецтво. Ой. Який ти останній фільм подивився? Ну, якщо Би брати, порадив який би я порадив подивитися фільм «Падіння чорного яструба». Він мені дуже подобається. І ще є дуже непоганий фільм український, називається «Червоний». Дуже непоганий фільм, мені сподобався. Там, де Мел Гібсон знімався. Ми були солдатами, якщо я не помиляюсь, про в'єтнамську війну. Теж такий. А врятувати рядового Райана. Ні, ну це звісно. Це саме крутий військовий фільм. Так, я згоден, теж непоганий. Я такого постійно, коли це на настрій падає, його постійно Я включаю. взагалі, Настрій стає ще гірше. як був малим, ще в мене була мрія стати танкістом, поняв, але щось не зрослося, поняв. Яку з світових війн або якихось військових конфліктів тобі було цікаво вивчати і набувати звідти якийсь досвід? Я дещо взяв там з чеченської кампанії в 95-му році. Та взяти, наприклад, той же самий Бахмут в Чечні, який росіяни не могли там взяти щось чи півроку, чи скільки, 180 днів, по-моєму. Для мене більше як вдохновляв дух тих воїнів, які протистояли росіянам. От. В цьому і була саме цікавість. Яка книга на тебе більше вплинула всього? Найбільше вплинуло. Це, мабуть, бойовий статут сухопутних військ. Це сама, мабуть, найкраща книга, яку я читав в своєму житті. І я бажаю, щоб кожен достойний чоловік або солдат її хоча б, прочитав, чувак. Це їм дуже буде потрібно. А якщо брати із такого, мені дуже сподобалася книга «На Западному фронті без змін». І у сталевих грозах. Я не пам'ятаю, це, по-моєму, Ернст Юнгер, не помиляюсь. Так, ці дві книги із тих, що я прочитав за останній час, мені сподобалися найбільше. Все про війну. А що? Вона просто тут і тут.